Уже 15-й міжнародний товариський боксерський турнір пам'яті Петра Мицика у Івано-Франківську буде по-справжньому насиченим. Українські збірні у кількох вагових категоріях протистоятимуть німецькі спортсмени, чия збірна вважається однією з найсильніших в Європі. Україну ж представлятиме не основний склад збірної. В Олімпійському комітеті пояснюють, підбирали спортсменів так, аби команди були рівними. Ми підібрали команду збірної України, щоб десь були на рівних, щоб не було різниці України, щоб були цікаві бої для наших глядачів. Тобто тут не основна збірна команда України, але є спортсмени збірної команди. Ну і, звичайно, так як ми проводимо Івано-Франківську, ми хочемо своїх спортсменів, щоб вони приймали участь в цих змаганнях. Німецькі спортсмени кажуть, цей турнір буде корисним як для них, так і для українців. При цьому відзначають, з українськими боксерами зустрічаються не вперше. У першу чергу це обмін культурними та спортивними цінностями, як для нас, так і для українців. Ми дуже часто зустрічалися з українцями, боксуємо давно, тож поєдинки проводилися як в Україні, так і в Німеччині. Організатори турніру відзначають, такі змагання завжди проходили на високому рівні. У нас на нашому турнірі були вже більше 12 країн Європи. Самий сильніший турнір, можна сказати так, який був, це був 7-й турнір, якщо не помилкуєш, так? Це були 5-6 країн. Це була Росія, Італія, Польща, Молдова. Це приїхали збірні. Ми стараємося його розширювати, поповнити новими друзями, новими збірними, новими командами. Турнір пам'яті Петра Мицика відбудеться в суботу, 11 травня о 16:30 в манежі коледжу фізичного виховання. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».